течуть дахи. Після багатосніжної зими та дощового червня в домівках городян стало вогко. Виною тому вік багатоповерхівок. Більшості із них перевалило за 40 років. Капітального ремонту вони не бачили від народження. Мешканцям 69-го будинку, що по юності, в негоду теж не щастить. Три верхні поверхи постійно заливає. Особливо страждає 13-та квартира. Її власник, 76-річний Володимир Ткачук, вже втомився робити ремонти. Правда, і немає за що. Він інвалід, живе на 2000 гривень пенсії. Текло в всіх кімнатах, текло, по стінках текло, бачите, обої все. Все повідвалювалося, пол здувся. Проводка згоріла тут і в тій кімнаті, проводка згоріла, там треба проводку робити, все. Відра ці висять, вже 4 роки вони висять, і нікому нічого не треба. І писав, і в горсовет писав, і в ЖЕК, скільки я раз заявлення писав, нічого, в нас нема средств і все. Латочний ремонт, який робив ЖЕК, мешканці там замовляли, він не спасав. Тому що технологія така, будівництво за радянських часів, що воно може затікати десь там у першому під'їзді, а витікати в четвертому. Цьогоріч мешканці вирішили замінити покрівлю. Звернулись в профільний департамент мерії. Там запропонували відремонтувати дах за програмою співфінансування. Де є бажання мешканців і їхня участь, ми обов'язково допомагаємо і виконуємо капітальний ремонт. На умовах дольової участі 30% мешканці, 70% міська рада. Після того, як вони вже знають орієнтовну суму, вони проводять в себе збори на будинку, доводять всю інформацію до всіх мешканців. Якщо вони погоджуються, вони складають протокол. Далі цей протокол йде до міської ради. Ми відділом позачергово включаємо їх до переліку першочергового виконання капітального ремонту. Водоізоляційні роботи на даху багатостраждальної висотки почались тиждень тому. Вона перша в місті, де випробовують нову технологію. Замість звичного рубероїду покрівлю застилають тепломембраною. В Україні матеріал не виробляють, а завозять з Німеччини та Америки. Він працює від мінус 50 до плюс 50. От це типу мембрана, яка кладеться на приміняється на кришах капітальний ремонт. Вона не потребує демонтажа і утилізації існуючого рубероїда. Вона просто зверху накривається, подібно як саркофаг в Чорнобилі накрився і все. От, тобто це удешевляється. Ну і це полімерний матеріал, він армований, прочний. Срок експлуатації презентують 50 років цей матеріал. Тобто по зрівнянню з самим кращим рубероїдом, який до сьогоднішнього дня там живе або доживає останні часи, можна сказати так, от він в зрівняння не входить. Капітальне оновлення покрівлі площею 700 квадратних метрів потягнуло на 120 тисяч гривень. 36 тисяч із них заплатили мешканці. Щоправда, лише половина. Решту доклав меценат. Подібна ситуація і в сусідньому будинку. Там в дощову погоду заливає від 9-го поверху до 1-го. Але витрачатись на ремонт погодились не всі власники квартир. На даний момент у нас зібрано 76,98% потрібних коштів. Відмову аргументують перше, це нестачею коштів, тобто у них немає коштів. Але на цей випадок є можливість звернутися за допомогою до депутата, до міської ради, що я отримав відповідь в общем-то, з міської ради, що можна звернутися туди за допомогою, забрати певні документи і попросити допомогу. Ну чомусь не звертаються люди, не знаю. А дехто каже, що в нього даху нема, наприклад, перший поверх. Дехто каже, що йому взагалі це байдуже. Сьогодні капремонту потребують 75% хрущовок Вінниці. І зволікати з ним спеціалісти не радять. Кажуть, це може мати плачевні наслідки. В цих стіках знаходяться зварювальні шви, бачите, де вся структура будинку тримається. Якщо не зробити от такий стик на будинку капремонт, да, то цей стик може зруйнуватись, і цей будинок просто як карточний домик, він просто зруйнується. Всі ми розуміємо, що на сьогоднішній день ніхто нам не відшкодує 100% цього. Розуміється, і в мерії цьогоріч на оновлення багатоповерхівок з бюджету виділили 9,5 мільйонів гривень. Першочергово капітально ремонтуватимуть найслабші місця будинків – дахи, стики та мережі. Але на всі грошей не вистачить. Саме тому деякі види робіт мешканцям пропонують на принципах співфінансування.